Це програма «Політика UA». Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Підсумовуємо рік, що минає, з проекцією на 2017-й. Разом з Миколою Величковичем, народним депутатом України, представником фракції Народного фронту у Верховній Раді, моє вам вітання. Доброго дня. Ну, в кінці року вже традиційно підсумовують, що було, що зроблено, і, напевно, аналізують або прогнозують, як будемо жити. З вашої точки зору, яким був рік для парламенту 2016-й? 2016 рік був досить непростий рік. Це період, коли коаліція проходила випробування на збереженість, і попри складні процеси вона збереглася, хай і деякі фракції вийшли з цієї коаліції, але збереглася вона. Я думаю, це один з тих важливих моментів. Це був перезапуск уряду. Це ряд блок законів, ну, блоки законів, це і в гуманітарній сфері, це по декомунізації, це стосувалося економіки і інших питань, ну, але такі дуже непрості були цей рік, і то, що ми запустили цього року, і судову реформу, це електронне декларування і інших. Оце є ті здобутки, які ми пройшли так достойно в цьому році. Ну, якщо аналізувати, то досягнення все-таки є. От ви сказали перезапуск уряду. Все-таки не... Чому ви саме підібрали таке слово перезапуск уряду? Практично люди ж залишилися ті ж самі, лише невеликі зміни відбулися, і тому ви називаєте перезапуск? Чому саме так? Адже дійсно це був ризик тоді, коли на межі перевиборів навіть казали, що парламент не збережеться, коаліція вистояла. Але от перезапуск, що означає слово перезапуск? Чому перезапуск? Угу. Дивіться, у попередньому уряді більшість міністрів була від блоку Петра Порошенка, тобто від цієї політичної сили. І, ну, звичайно, прем'єр Арсеній Петрович Яценюк, ряд міністрів від Народного фронту, і не тільки від Народного фронту, але й від інших членів коаліції. І коли в квітні був обраний новий уряд, ми бачимо, знову ж, значна частина тих самих міністрів в цьому уряді. Звичайно, новий прем'єр-міністр, нові міністри, але значна частина, кількість міністрів все ж таки ті, що були в попередньому уряді. І Арсен Борисович, і там і ряд інших міністрів. Тому я вважаю, що це продовження певної політики, яка була при попередньому уряді. Перезапуск, тобто політика продовжується, але тоді, я знаю, наполягали на тіснішу співпрацю з урядом. Вдалося налагодити тіснішу співпрацю з урядом для ефективної роботи парламенту і уряду, і якісних ухвалення якісних документів? Я думаю, це міністри, які працюють в цьому уряді, вони при попередньому уряді працювали з комітетами своїми профільними. І я можу сказати про міністра, який і був попереднім в цьому, Жданова, який працює регулярно з нашим, незалежно чи він був, чи в цьому, чи в тому, так само працює з нашим комітетом, в якому я працюю, сім'ї, молодіжної політики, спорту і туризму. Якщо ми говоримо про нових міністрів, які прийшли в уряд, то ми бачимо також, що вони активно працюють з парламентом, зокрема, і міністр інфраструктури, який напрацював цілий пакет тих законопроєктів, які необхідні для транспортної галузі, для дорожнього фонду. Співпраця уряду і парламенту продовжується і йде сплідно. Ну, от ви згадали, що ви працюєте в профільному парламентському комітеті з питань молоді, сім'ї, молодіжної політики, спорту і туризму. Так, але от які напрацювання і які досягнення в роботі цього комітету ви вважаєте, ну, найбільш успішним? Наш комітет має ті законопроекти, як ми називаємо, соціальні проекти. Наприклад, зараз у нас на порядку денному підготовки до другого читання ряд законопроектів. Зокрема, це і про насильство в сім'ї. Це імплементація Стамбульської конвенції стосовно насильства стосовно жінок і ряд інших таких законопроєктів, які потребують термінового вирішення. Це питання про дітей, особливо дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Це ті законопроекти, які ми розглядали, які ми провели і які зараз чекають другого читання. Ну, якщо аналізувати отой актив комітету, то, напевно, таким важливим акцентом можна назвати закон про наставників, адже це якраз той соціальний момент, якого не вистачало на сьогодні, особливо і в період війни, який сьогодні є в Україні, коли діти залишаються сиротами, і потрібно їм, щоб у них була людина, на яку вони будуть орієнтуватися, до якої завжди можуть звернутися, яка їх підтримає. Не було такого закону і не було взагалі такого інституту в українському законодавстві і в суспільстві. Бачите, взагалі, якщо так подивитися, проаналізувати те, що за останній рік-два приймає цей склад парламенту, дуже багато нових напрямків відкрито для законодавства. Ми, зокрема, от те, про що ви говорите, і багато інших питань. Можна сказати, і закон про волонтерство, який якраз спрямований волонтерство в ми бачимо, як наші волонтери допомагають фронту. Важливою складовою нашого життя стало волонтерство. Так, і ряд інших питань, які раніше навіть парламент навіть не піднімав. Зараз новий склад парламенту, він, бачимо, якісний і орієнтований на саме на суспільство. Ну так, якщо образно сказати, саме орієнтований на суспільство, хоча це, якби, це не парадоксально звучить, депутати ж так мають працювати постійно. Але саме оцей підхід, відкритість депутатів і оце постійний контакт з суспільством дає можливість піднімати ті питання, які є необхідні зараз на порядку денному. Якщо аналізувати загалом за якістю роботи парламенту і дивитися на той портфель ухвалених документів, що би назвали б загалом досягненням цього року? Кілька блоків. Судова реформа. Яка проведена на конституційному рівні. Це вважаю, що це номер один. Тому що суспільство нарікає на суди, як на одну з найбільш корумпованих систем в країні. Друга річ – це запуск антикорупційних інституцій і в тому числі запуск електронного декларування. Третій блок – це є, на моє переконання, це так званий гуманітарний і декомунізація. Квоти української музики на радіо, які дають поштовх. Ну, це не лише просто, що не кількість пісень, але це поштовх для цілої індустрії і вкладання коштів, і розвиток нашої пісні, нашої культури. І це великий медійний такий продукт, зараз яким ми чуємо кожен день по радіо. Це також досягнення парламенту в цьому році. Ну, якщо аналізувати не лише за законодавчим напрацюванням, а за ефективністю втілення цих документів, як ви вважаєте, які закони не спрацювали найуспішніше в цій системі? Ну, дивіться, давайте я вам зараз допоможу для того, щоб якось зорієнтувати вас на відповідь. Ви сказали про реформу судоустрою. Реально ми запустили її, але от наслідки або ефект від цієї реформи побачимо лише з 2019 року. Так. От цей адаптаційний або період потрібен для того, щоб якимось чином врегулювати всі організаційні моменти, всі питання, пов'язані з підзаконними актами і з налагодженням дії тих органів, які повинні працювати? Реформа якоїсь галузі, а саме такої складної, як судова, то мусимо зазначити, одним законом там не обійтись. Там є дуже багато, як ви справді підмітили, багато є різних інших суміжних законів, які треба також міняти. І це ми бачимо великий опір. На жаль, ми відчуваємо великий опір від лобістів, скажімо, тих, які б не хотіли, щоб відбулася реформа судової. Це найскладніша реформа? Можна сказати, що в контексті здійснення реформ судова є найскладнішою чи ні? Як ви вважаєте? Я вважаю, що, напевно, це одна з найскладніших. Тому що які б не були питання, з яким людина стикається в суді, все опирається в те, як приймається рішення, і ким приймається рішення, і механізм обжалування цих рішень. Оце все є проблема, з якою стикається суспільство, і, як можна сказати, вузьке місце реформ. Якщо аналізувати за успішними реформами і тими реформами, які казали, що от ми бачимо от реально, як вони здійснюються, то це реформа
зміна міліції на поліцію. І от це не в 16-му році відбулося, але в 16-му році якраз відбулося становлення, і напевно ми побачили те, як працює ця реформа. І наскільки ми можемо сьогодні стверджувати, що все робиться правильно, адже багато було таких моментів, які вказували на те, що є помилки, які потрібно враховувати, які потрібно навіть змінювати і на правовому рівні, на організаційному рівні. Стояло навіть питання щодо звільнення керівника Міністерства внутрішніх справ. От питання щодо ефекту самих реформ. Адже спочатку сприйняття як успішної, а потім, напевно, певне розчарування. Я вам скажу, одразу, коли тільки запустили реформу поліції, то були дуже високі очікування. Надзвичайно високі очікування. І коли йдеться про зміну системи, в якій працює більше 150 тисяч людей, і одних треба звільнити, тестувати, відправити там на пенсію чи просто вигнати, і інших набрати, підготувати, змінити саму підхід, філософію системи, це не просто. І ця реформа за рік не робиться. Тому що тут дуже багато треба працювати над зміною самої психології людей, які працюють в системі поліції. Тут відібрати кращих. Навіть ті атестації, які були, вони не завжди були досконалі, тому що проводилися... Висновки робляться з цього, наприклад? Хто приходить зараз в поліцію? Адже ми практично змінили фасадну частину, фасадну реформу, або змінили лише прибудову. Адже ми змінили лише патрульну поліцію. Чи змінилася система загалом? Чому я такі питання вам ставлю? Оскільки ви були в структурі Міністерства внутрішніх справ, ви були заступником міністра, ви знаєте з середини всі проблемні моменти і особливо були на етапі становлення. Відбулися, справді, патрульна поліція нова. Але йдуть і зміни і інші, в інших структурних підрозділах. Це і в кримінальному блоці, це питання, які пов'язані зі слідством, з іншими, з гвардією, іншими. Тому що саме МВС – це не тільки поліція, це є ряд, і це є Національна гвардія, це міграційна служба, це є служба надзвичайних ситуацій. Силові структури, сама, їх ще часто так називають. І фактично, коли йдеться про зміну, то тільки поліції, йдуть зміни паралельно і в інших структурах, тільки, можливо, вони настільки помітні. Хоча ми бачимо, як по Україні відкриваються сучасні сервісні центри, де міняється психологія роботи з людьми, психологія і підходи до розуміння, що таке є ці служби. І тому, коли ми говоримо про поліцію, то треба розуміти, що ті процеси є досить глибинними, і так просто в один рік ця реформа не відбудеться. Ну, на тлі тих різних ситуацій, які траплялися протягом цього року, особливо скандали, трагічні, пов'язаних з поліцією, і трагічні події, зокрема, остання найгучніша, найрезонансніша – це вбивство 5 поліцейських, практично самі своїх же ж і вбили. От які висновки варто зробити? Це йде, знову ж таки, перегляд тих документів, нормативних документів, які регламентують роботу в тих чи інших критичних ситуаціях всіх підрозділів. Друге – це відновлення комунікації між різними підрозділами і координації при таких спецопераціях. Тому що в даному випадку, якщо ми говоримо про Княжичі, це була певна спецоперація і певна неузгодженість. Всіх моментів не знаю, це має прокуратура, обіцяла це суспільство повідомити. І, на жаль, ці трагічні моменти, вони, знаєте, не прикрашають поліцію, але, з іншої сторони, той, хто нічого не робить, він ніколи не робить помилок. Ну, стояло навіть питання кадрових ротацій, кадрових змін для того, щоб хтось поніс відповідальність. Як ви вважаєте, потрібно так саме ставити питання? Я вважаю, що повинні понести відповідальність ті, хто до цього спричинив. Якщо це були керівники, які керували цими працівниками поліції, які призвели до цієї трагедії, вони мають нести відповідальність. Дивитися, чи повинен міністр за це відповідати. Ну, ви знаєте, що навіть були постанови зареєстровані в парламенті щодо... Але я не вважаю, що в даному випадку через ті чи інші моменти збою серед керівників нижчого рівня міністр має піти. Бо в такому випадку логічно напрошується наступний підхід. Якщо хто має нести відповідальність, якщо, наприклад, голова адміністрації якоїсь районної, та попався на якихось злочинах, хто має нести відповідальність?
Ну, що так по логіці, тоді має. Якщо прокурор на якомусь рівні, коли йде очищення прокуратури від корупційних прокурорів, попався на злочин, хто повинен відповідати? Якщо депутати від якоїсь політичної сили попалися там на якихось злочинах, хто повинен відповідати? Тобто це є питання, яке суспільство повинно переоцінити. Як ставитися до таких речей і правильно ставити, хто спричинив до таких якихось речей? Ну, негативних або з трагічними наслідками. І думаю, це суспільство повинно також для себе зрозуміти і правильно ставити питання, хто винен і за що хто має відповідати. Ну, в контексті вже відповідальності, давайте згадаємо, от ви сказали, що 16-й рік позначився тим, що ми отримали низку інструментів боротьби з корупцією. Ми отримали відповідні органи, НАЗК ми отримали реальну роботу і керівника Національного антикорупційного бюро, і отримали такий інструмент, як електронні декларації. Наскільки можна сказати, що ми створили ефективну і якісну систему боротьби з корупцією, і чому досі ми не бачимо результатів і тих, хто має відповідати за корупцію і за такий рівень корупції в Україні? Якщо ми говоримо про депутатів, то депутати зробили все. Вони прийняли закон про НАБУ, про НАЗК, тобто про інші закони, про електронні декларації обов'язкові. Ми виділили фінансування. Тобто зі сторони парламенту було зроблено усе для того, щоб ці органи запустити. Звичайно, у нас є запитання, як парламентарів, про ефективність роботи цих органів. І ми очікуємо, що в 2017 році має відбутися перший звіт. Ми знаємо, НАБУ має прозвітувати за свою вже діяльність. Це є передбачено законом. Ми, знову ж таки, на цей, на наступний рік виділили знову ж бюджет, заклали кошти, збільшивши їх фінансування. І нам дуже хотілося, щоб ці органи показали свій результат. Показали НАБУ, які конкретні справи, щоб вони були не просто, що вони розслідують, а щоб ті справи були в суді, і вони були якісно супроводжувалися, і ми бачили реальні вироки, реальні судові рішення. Ми би хотіли, щоб НАЗК якісно оцінила ті декларації, зокрема, те, що потенціалу відбувається. НАЗК сьогодні вистачає тих механізмів, які закладені на рівні закону. Ну, експерти порахували, що там десятиліття потрібно для того, щоб перевірити всі електронні декларації. Чи можливо інша схема підходу до перевірки електронних декларацій? Я просто бачу, що вони проходять такий етап ще становлення, тому що почавши працювати лише нещодавно, так відносно нещодавно, там навесні. Ми бачимо, що вони ще проходять етап для себе навіть вироблення нормативних документів, які регламентують їхню діяльність. І навіть оці їхні ще не затверджені механізми контролю декларації, які ніяк не можуть вони погодити з Міністерством юстиції, також говорять про те, що їм ще треба працювати і надолужувати терміново те, що суспільство від них чекає. Виходячи з того, що зроблено, давайте проаналізуємо, що не зроблено і чому не зроблено. От, якщо казати про тим, напевно, що Верховній Раді не вдалося. Багато говорили про реформу парламенту. Ми бачили, які проблеми були з роботою депутатів в сесійній залі, що неможливо було навіть ухвалити рішення, або інші моменти, пов'язані з відвідуванням, з питаннями дисципліни в сесійній залі. Реформа парламенту. Багато говорили, але чомусь не дійшли до цього питання. Це завдання на 2017 рік? Ще на попередній сесії намагалися переконати нашу колегу, кажу, намагалися, тому що також належу до тих, хто вважає, що має бути необхідна термінова реформа роботи парламенту. Тому що те, що було запропоновано, зокрема, і головою Андрієм Парубієм, це є те, що би стимулювало і давало більш ефективну роботу, інтенсифікувало роботу Верховної Ради. На жаль, ряд наших колег, їм підходить такий режим, який зараз існує, але думаю, я все-таки переконаний, що ми будемо питання ще раз ставити для того, щоб ми вирішили раз і назавжди. Парламент має працювати більш ефективно, більш інтенсивно, так як нас від того чекає суспільство. Тобто реструктуризувати роботу парламенту, структурувати роботу парламентських комітетів і налагодити ефективний процес законотворення. Ну, але які ще ви вважаєте завдання номер один або з надважливих на 2017 рік, які, напевно, не вдалося цього року, і вони будуть обов'язково порушені наступного? Напевно, один з таких найбільш резонансних законопроєктів, який не вдалося і ставилося, це про питання про спецконфіскацію.
який стоять кошти, лежать кошти на рахунку Щадбанку. Вже кошти не просто якісь цінні папери, а вже кошти, які вже є переведені з готівку фактично. Це вже гроші, які чекають на повернення назад в бюджет України, які були вкрадені попередниками Януковича. І, на жаль, не знайшлося волі у багатьох наших колег натиснути зелену кнопку для того, щоб ті кошти повернути в бюджет і повернути народу України. І оце, що напевно, потрібно зробити для того, щоб така воля з'явилася в 2017 році? Адже 5 варіантів закону були, не проходили через сесійну залу, зараз є ніби урядовий варіант. При тому, що ці законопроекти з тими, хто виступає проти, каже, скажіть, які питання, сядемо, і ви скажіть, які питання, і ми все прийдемо. Ці законопроекти, які допомагали написанні яких колеги з Європи. Законопроекти, які мають аналоги в інших країнах. Тобто, це дуже дивно звучить, особливо, коли виступає, наприклад, президент в підтримку такого законопроекту, прем'єр в підтримку цього законопроекту, і голоси не дають, зокрема, в тому числі, частина фракції нашої, в разі наших колег. Бо Народний фронт голосував повністю і вважає, що треба це терміново повернути. І тому я вважаю, що ми мусимо цей пройти етап і кошти, вкрадені Януковичем і його оточенням, повернути в бюджет країни. Микола Величкович, народний депутат України, представник фракції Народного фронту Верховній Раді, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за участь у нашій програмі і бажаю успіху у 2017 році. Дякую всім, хто нас дивився. Нехай і мрії наших глядачів також збуваються у 2017 році. Дякую і до зустрічі.